нашу вечірку в Європі, але здається, ця вечірка відбувається саме у нас, Анжеличка, саме на Майдані Незалежності. Так, отже, ми зараз будемо вбивати зворотній зв'язок, зворотній відлік, але зараз Русланочка інструкцію скаже до виконання нашого гімну. 10 секунд залишається. Дорогі Майдан, слава Україні! Слава Богу! Отже, разом рахуємо, скільки? 2, 1, 0! Державний гімн України! Thank you.